А чому от зараз відбувається протистояння? Тому що з 2005 року ми живемо за конституцією Медведчука, Семененка, Мороза, де і було закладено інституційний конфлікт, який буде завжди. І тому вийшли ми з ініціативою, це озвучив прем'єр-міністр як лідер партії «Народний фронт», що ми ініціюємо написання нової конституції України. Щоб, і це треба, щоб народ оцінив його, що прийняв рішення, приймаємо його чи ні. Який повинен бути державний устрій? Який розподіл влади і відповідальності між гілками влади? Як ми будемо оцінювати очищувати суддівську гілку влади? Які будуть взаємовідносини між центрами і регіонами? І саме головне, наш геополітичний вектор розвитку, що ми йдемо в Євросоюз, що ми будемо членами НАТО, оце треба зробити. Але так, щоб кожен наступний президент не хотів розгорнути, як зробив Янукович у 2010 році.